Я радий вітати в нашому ефірі Костянтина Криволапа, авіаційного експерта. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю. Пане Костянтине, давайте спробуємо проаналізувати ракетну атаку. Я от знаходився в ефірі всі ці години, тому можливо, в деталях не було можливості, скажімо так, зануритися в те, як це відбувалося і що відбувалося. Тому, сподіваюсь, ви мені в цьому допоможете. Отже, сьогодні Росія завдала один з найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці. Силам ППО вдалося збити 81 ракету, з них 11 крилатих ракет збито завдяки нашим F-16. Також росіяни задіяли в цій атаці майже 200 безпілотників. Ну, це ось така базова інформація. Що б ви підкреслили в цій атаці, в тому, як ми її відбивали? Ну, які особливості були цього разу, можливо? Ну, були Х-101, були Х-555, були калібри, були іскандери, або північно-корейський КН-23, це ще треба розбиратися. Були ракети Х-59, був повний набір безпілотних систем, тобто і шахеди, і гербери, і пародії. І я от думаю, тільки не було кого, не було тільки С-300, С-400 і Х-22, а все інше вже було. А Рєшніка ще не було? Я іронізую, звичайно, дещо, але ми ж розуміємо, що така загроза теж називалась нам, та, раніше. День не буде, тому що в день не так жахливо. Розумію. Ну, до речі, в Пентагоні вчора підтвердили, та, що є така загроза удару орішникам цим так званим. Ну, це ж росіяни загрожують, а американці повинні відповідати на ці загрози. Ну, тобто, от процедура така, вони по процедурі працюють. Так було завжди і буде так. Так. Щодо особливостей, можливо, напрямків, з яких запускалися ракети, пане Костянтине, наскільки вони були стандартними, чи було щось нове для нас? Ну, от вони вчора в день вони перевіряли, шахеди взагалі літати будуть чи ні, буде бледініна чи не буде. В день вони полетіли, ще в день, і коли побачили, що проходять нормально все, тоді вже почали розкручувати всю атаку. Це ж не можна там просто одним жестом там зробити. Це ж треба, щоб зелені вони поки долетять, щоб заправити МіГ-31К паливом, щоб вони могли вдарити кінжалами, підготовити все по запуску системи «Іскандер» або КН-23 північно-корейських. Ну, тобто, почали готуватися, коли зрозуміли, що можна. Ну, і основні напрямки були більше по нашому заходу, там, де у нас є енергетичне все ще підстанції. І, судячи з цього, вони за цей час між цими двома атаками щось змогли захистити, судячи з таких попередніх, скажімо, спостережень. Далі були атаки по аеродромам Старкону, там приходило щось, не знаю, які результати, але, мабуть, шукають літаки F-16, а F-16 літали в повітрі і збивали ці ракети. Ну, дійсно, літаків нам не вистачає, тому що, ну, так виходить, що фактично один літак, одна ракета, ну, грубо кажучи, так, десь умовно. А як відбувається, скажімо так, перехоплення такої ракети, пане Костянтине, можливо, розкажете, наскільки швидко і оперативно може літак відреагувати на ту чи іншу ракету, перехопити її, можливо, знаєте, деталі якісь? Хочу нагадати, що немає авіаційних систем літакового, тобто немає літаків і немає відповідно ракет повітря-повітря, які здатні збивати балістичні ракети. Тобто це все діє проти ракет Х-101, Х-555 і, ну, Іскандер-К, якщо його запускають, і калібри. От проти цього, ну, і шахеди, проти цього можуть бути застосовані F-16. Далі. Як це відбувається? Ну, є ж система радарів, є система обізнаності повітряного простору, яка дозволяє отримати інформацію, де яка ракета знаходиться. Дає ціле вказання, і на радарі F-16 з'являється відмітка від цієї ракети.
А на крильцях цього F-16 висить по два сайдвіндера, АІМ-9 ракети. Вони такі на закінцівках завжди, вони без них не вилітають. І цими сайдвіндерами з відстані 20-40 кілометрів, вони, ну, літак же може розігнатися до майже 2000 кілометрів, а ракета летить там 700-800 кілометрів, максимально 850. Він може розігнатися, наздогнати цю ракету, вийти на бойову позицію, на курс, запустити ракету, причому йому не треба за цією ракетою спостерігати, це система випустив і забув. Тобто він тільки він її захватив, все, після цього далі все проходить автоматично. І ракета вражається. Ну, тут треба дуже уважно розрахувати, де вона буде вражена, щоб там не було під місцем цієї атаки якихось там людей або там якихось споруд, або оце основна проблема. Не проблема вразити, а проблема, куди воно впаде. А це враховується при збитті? Обов'язково. Нема таких ситуацій, коли просто так пуляють. От навіть на початку війни мені розповідали люди, які бачили це своїми очима, вони були в Вінниці, і прямо, ну скажімо так, заходила ракета на Вінницю, і їй йшов на перехват наш МіГ-29 і заходив таким чином, щоб збити її і відхилити від міста, але так, щоб вона не впала на місто. І каже, що там такий пілотаж був, що просто фантастичний. Він зробив все, щоб ракета не долетіла, щоб він її збив і щоб вона не залетіла в місто. Мог так пульнути, але так не зробив, а зробив як треба. Ось так. Дякуємо. Дякуємо ППО, дякуємо нашим пілотам, дякуємо всім силам оборони за відбиття цієї атаки. Пане Костянтине, з'явилася інфографіка від наших колег ось з орієнтовними траєкторіями польотів ракет. Вона завжди з'являється, в принципі, після кожної атаки. Десь таким чином це виглядало. Ось жовтенькі – це в нас, значить, шахеди або гірані, або як там вони їх називають, або щось на зразок того, дрони, одним словом. Ударні дрони. Далі зеленим можемо побачити, це балістичні, аеробалістичні ракети. Також є ракети Х-22 таким зеленим кольором. Значить, калібри блакитні, рожеві такі в нас, це Х-59-69. Фіолетові це Х-101 і 55СМ. Ну і також є сірим кольором кинджали в нас направлені. Видно, що кинджали летіли всі на захід нашої країни. Так само майже всі калібри полетіли на захід нашої країни. Ну, а от що стосується крилатих ракет Х-101, то, в принципі, по траєкторії вони якось так теж зайшли з півночі, облетіли Київ і полетіли теж далі на захід нашої країни. Схожа атака майже вся була спрямована на захід, окрім ракет Х-101 і шахедів, які там вже в різних точках прилітали. Ну, і показується тут, що, ну, згідно, принаймні, цієї інфографіки, ракети Х-22 кудись в район наших водосховищ, напевно, летіли. Да, от там от Кременчук, напевно, постраждав. Ну, це моє припущення в даному випадку. Пане Костянтине, от ваш аналіз цієї карти, що з неї випливає? Можливо, якісь висновки у вас напрошуються? Ну, карта дуже сильно схожа так за такими загальними рисами на ту атаку, яка була крайня. Ну, дуже схоже. Калібри в цьому напрямку, Х-101 туди. Змінилася тільки більша концентрація на самому заході. І та туди і кінжали, і Х-101, і калібри. І трохи, щоб розсіяти увагу, все ж таки центральна частина України була завдана удару. А шахеди і вся ця його супровід, там гербери і пародії, вони з тих міст, яких вони звично вилітають, там Приморськ-Ахтарськ, це Халінок, Курський аеродром, ну і таке інше. Принципово нічого нового вони так нам не показали. Принципово. Просто просто показали, що вони відпрацьовують те, що в них вже було. Ще кажуть, що схоже, що літають, вони стали трохи нижчі, у них ракети стали літати трохи нижчі. Але поки що я не зрозумів саме, які ракети. Чи то Х-69, нібито не було. Може, калібри щось почали нижче літати. Ну, розберемося. Все буде зрозуміло.
Ну, я так розумію, модифікація Х-69 тепер на паузі у зв'язку з відомими подіями, які трапилися в Москві. Та? Там же ж з конструктором щось трапилося. Так, да, там же ж доправили до Кобзону цього математика-розробника саме цих алгоритмів, за якими Х-59 ставала Х-69. Ну, там були ще й фізичні зміни, а математику поставила саме команда цього громадянина нашого північного сусіда. Наскільки це може порушити роботу таких інституцій, як ви вважаєте, пане Костянтине? Знаєте, сам факт його ліквідації, він нібито не може привести, тому що він же не один там працює бригадою, є там зами і всі інше. Є там люди, які розуміють, про що він думав. Те, що однозначно наробки, які він зробив там на майбутні періоди, вони заглохнуть на якийсь час. Але всі інші, от що тут саме головне, що всі інші розробники скажуть: Боже упаси, заховайте мене, тому що мене ліквідують. Я наступний в черзі і таке інше. І всі інші, які будуть дотичні до подібних процесів, неважливо, ця ракета буде Х-69, чи це буде там якісь інші ракети в інших містах, вони зрозуміють, що і до них дотягнуться, і до них буде протягнута рука. Пане Костянтине, до наших розробок давайте звернемося. Є хороші новини в контексті шахедів, яких ми з вами щойно згадали. От радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишин анонсував новини про так званих ловців шахедів. На форумі у Берліні, де ми мали ексклюзивний коментар власне від пана Камишина, він заявив, що такі рішення можна буде побачити вже до кінця року. Також Камишин заявив, що до рік Україна створила стратегічну зброю, яка здатна вражати цілі в РФ на глибині до 2000 кілометрів. Давайте почуємо ексклюзивний коментар для новини Лайв. Минулого року фактично з'явилися рішення, якими ми долітаємо до Росії в глибині і вражаємо їх ворожі цілі на різній глибині до 2000 кілометрів. Це продукт, який з'явився в Україні, розроблений в Україні, вироблений в Україні. І сьогодні більше 10 компаній мають такі продукти. Так, перепрошуємо за якість звуку, поправимо. Але, пане Костянтине, суть, в принципі, питання зрозуміла. Цікаво, щоб ви прокоментували, що це за ловець шахедів, наскільки ця технологія є, скажімо так, проривною і, можливо, ключовою в нейтралізації цієї загрози. І, можливо, більше знаєте про ось цю стратегічну зброю на 2000 кілометрів. Про що йде мова? Є декілька розробок, які пов'язані саме з зенітними дронами, які збивають шахеди. Вони мають швидкість майже там в 2-2,5 рази більше. У них там вже у них там стоять газотурбини, двигуни. Вони швидко розганяються і мають можливість вражати шахеди. Стосовно серійного їх виробництва, я ще не розумію це питання. Ще просто не бачив таких результатів, щоб можна було казати про серійне виробництво. І те, що стосується дальності ракет на 2000 кілометрів, то цікаво, які саме це розробки і чого вони стосуються. Скоріше за все, це все ж таки прокрилаті ракети, але я не зовсім розумію, які саме, тому що поки що це дуже суттєвий ривок від, скажімо, там 670-800 кілометрів. До 1000 там ще можна дотягнути за рахунок модернізації, а от на 2000 це принципово нове рішення. І якщо воно є, я пану Камишину довіряю, якщо воно є, то я дуже сподіваюся, що вони зможуть організувати процес серійного виробництва. Тому що ракет, особливо балістики, на 2000 кілометрів, у нас немає жодних обмежень, ми не пов'язані якимись міжнародними угодами, якимись правилами, ми можемо робити це досить спокійно. А збиття ракет на таких відстанях російськими системами, ну, майже там вирогідність там дуже низька. Пане Костянтине, а от наш Южмаш, він же колись виробляв, пам'ятаєте, цю найстрашнішу ракету балістичну міжконтинентальну всіх часів і народів, Сатана, її, здається, називали. Це ще Кучма в цих розробках брав участь. А
Чому ми її не можемо, скажімо так, застосовувати для таких потреб? Чому ми її не виробляємо? Чи вона не для цього призначена і вона, власне, нам нічим не допоможе? Ну, це здорове одрибло. Ми ж не всю ракету виробляли. Ми виробляли тільки окремі ступені. Ага. Частину виробляв Воронежський, там Хіммаш. Головки наведення вироблялося десь, якщо я пам'ятаю, десь під Москві. Точно не знаю. Но ми виробляли тільки одну чи дві ступені для розгону цього всього блоку. Тож ми робили двигуни для них, наскільки я отак читав. Двигуни. Це ж ключове. Що навіть у Північної Кореї ці двигуни потім схоже, щось схоже зробила Північна Корея. Я вам скажу більше, що американці до цього часу не можуть деякі наші рідинно-реактивні двигуни довести до ладу, до тих потужностей, які робила Южмаш. До цього ж часу нема ж нормальної теорії вогню, і це ж це, ну, просто досвід, просто такі експерименти, які дозволяють там сукупність різних компонентів довести до такого стану, що у вас з'являється велика тяга. А це, ну, так, це така майстерність, це вже такий, ну, дуже високий рівень. І тут просто математичними моделями там не відіб'єшся, тут треба бути геніальними людьми. Зрозуміло. Пане Костянтине, що ж, чекаємо хороших новин від наших конструкторів, бажаємо їм успіху в усіх цих важливих для безпеки держави розробках. Вам дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру за ваш аналіз ось цієї атаки і коментарі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був із нами на прямому зв'язку. Дякуємо, пане Костянтине.